Всім привіт, друзі! Ви на каналі Денік Вебмайстер і в сьогоднішньому відео пропоную поговорити про зарплати українських розробників, українських програмістів в 2021 році. Українська спільнота програмістів Dow.ua провела опитування. В цьому опитуванні. Взяли участь 10280 IT спеціалістів різні програмісти, різні розробники. І от За результатами анкетування, за результатами опитування ми можемо якісь висновки для себе зробити. Давайте пройдемось по результатам опитування. Ну, портрет учасників опитування, я не думаю, що буде цікаво. Ось цікава, наприклад, для мене цікава інформація, що найпопулярнішою мовою програмування залишається JavaScript. 24% розробників вказали її як основну, і 40% як додаткову серед основних. Мов, далі йдуть Java та C-Sharp, а з допоміжних додаткових SQL і TypeScript. Близько 15% респондентів зазначили, що вони не використовують жодної додаткової мови програмування. Тобто, наприклад, якщо респондент, точніше, програміст, пише програми на JavaScript. То він більше ніякої додаткової мови програмування не використовує. Або якщо на C-Sharp, наприклад, програмує, то ніякої більше додаткової мови не вивчає. Давайте подивимось. Ще ось є чудові такі графіки. Основна мова програмування. JavaScript на першому місці, на другому Java. На 3 C-Sharp, на 4 PHP. Далі йде на п'ятому місці TypeScript, на 6 Python, на 7 Swift. На 8 Kotlin. На 9 C. І на 10 місці Ruby. Як додаткова мова програмування. На першому місці йде JavaScript, на другому місці SQL, на третьому TypeScript, на четвертому Java, на п'ятому Python, на шостому PHP, на сьомому C-Sharp. На восьмому C, на дев'ятому Kotlin. І на 10 GO. Найбільш популярні фреймворки, бібліотеки та платформи. На першому місці React.js, на другому NodeJS. На третьому місці Angular.js, четверте Spring. Далі йде Netcore, JQuery, Net, AspNet, Vue, Hibernate і... Ларавел. Які ж зарплати отримують українські програмісти? Медіанна зарплата розробника в Україні становить 2500 доларів на місяць після оподаткування, тобто чистими на руки в середньому медіанна зарплата це середня заробітна плата. Так, от, чистими на руки після оподаткування. В середньому українські програмісти отримують 2500 доларів США. Це дані зимового опитування. Тобто, ось зараз у нас на сьогоднішній день 14 січня, от в грудні, в січні ось така зарплата в Україні середня. Давайте подивимось динаміку. Ну, ми тут динаміку по рокам бачимо. І ось ми бачимо, яка зарплата по посадам. Тобто найбільша середня зарплата System Architect 5300 доларів. Найменша у Inter 350 доларів. Junior 800. доларів, Middle 2000 доларів, Senior 3800. І тім 4300 доларів. По містам серед Software Engineers: найнижчі зарплати у Херсоні, Миколаєві, Черкасах та Луцьку. Це в середньому 1500 доларів. А от в Києві та Львові. Зарплата в середньому 2300 доларів. І у столиці значно вищі зарплати і для інших професій за іншими посадами. Наприклад, Тім 4700 доларів, а в Харкові 4100 доларів. У Львові в середньому 4300 доларів, в Дніпрі в середньому 3500 доларів. Я посилання на ось цю статтю UA, на сайті UA, я додам в описі до даного відео, і ви зможете ось передивитись по містам, любе місто обрати і переглянути, яка заробітна плата по певним посадам тут. Що ми можемо ще тут цікаво, що мені сподобалось? Найвища медіанна зарплата у скала розробників, найнижча в 1С. Ось по заробітним платам, скала на першому місці, далі йде Go, Swift, Ruby, C, Kotlin, Java, C Sharp, Python. DART, JavaScript, TypeScript, C, PHP, інша, ну і далі 1S і SQL на останніх місцях. По випускникам, які найвищі заробітні плати? серед випускників найвищі зарплати у КПІшників, у тих, хто закінчили КПІ. Ну, і ось ви бачите. Таблицю найвища у КПІ, найнижча у СУМДУ. Згідно з результатами опитування, 46% розробників володіють англійською мовою на середньому рівні та на рівні вище середнього. Серед інтернів і джуніорів на такому рівні англійську мову знають лише 28%. Що ж, друзі, якщо інформація була вам корисна, підписуйтесь на канал, ставте лайки і я чекаю на ваші коментарі.